Дорогие воины-пехотинцы, сегодня мы визначаем наше профессийное свято, свято сталевых и мужних чоловіків. Пехота – це сталева витримка, мужність, відвага та героїзм. Пехотинцы завжди там, де складно. За останні роки війни ви продемонстрували високу майстерність, професіоналізм та відданість, не шкодуючи нічого задля перемоги. День пехоти – це свято не тільки сухопутних військ, а є захисників територіальної оборони, десантно-штурмових військ, морської піхоти та усіх, хто пліч-опліч в окопах тримають лінію фронту, де точаться важкі бої. Вічна шана полеглим героям, які віддали своє життя у боротьбі з підлим агресором. Слава всім, хто продовжує битися та безстрашно знищує ворогів. Ви – сіль землі, на якій тримається наш фронт. Впевнений, що в найближчий час українська піхота підніме український прапор, який замайорить над деокупованим Донецьком, Луганським та в Криму. З Днем піхоти, дорогі наші захисники та захисниці України! Слава Україні!